Всім привіт! Приїхав мотоблоком, дивіться, яка красота тут попадала. З пилочкою, все біля дороги. Там зараз поносять, я не сам приїхав. І от, там нема що різати. Сухостой, звісно, але... Вон, дивіться, який. Зі щиликом. Там вже порізав, це, думаю, так зніму декілька хвилин. Особо не хочеться там на дорозі стояти. Бо то, що тут їздять і дивляться, знаєте, очі. А це, думаю, так випало можливістю. Я ще нічого не різав, тільки підійшов. Що, зараз я по метровці так. Ось таке ох. Це я з таке ох і ріжу. Щоб ви там не подумали, що там крадеться щось чи ще щось. Так, ну що ж, можливості знімати нема, хочеться раз-два. Це я так думаю. Потім включусь, покажу, скільки іде, що получиться. Це так вітер, то падають. Ну, а я буду працювати вже.